Всім привіт! Ми приїхали ось до Дмитра в гості подивитися на кобили. От. Діма вивів першу гнуту кобилу. Як Діма кобила називається? Соня. Соня. Така от кобила. Вперед моцесний кобили. Кобила гарна. Жеребна. Жеребна по Харікові. Ось така кобила під 800 кілограм. Фест кобила. Дмитро їх запрягає. Періодично їздить ними. Так, щоб не думали, що коні просто для краси. Так, так, живіт дуже. Пустила так живіт. Кобила вже високо жеребна. 20 квітня старт. 20 квітня стартує. Я думаю, в мене Крісті перша. Крісті буде перша кобила. Я також скоро живіт. Це тільки 4 роки кобилі. Навесні. Навесні, так. Буде 4 квітні. Квітні 28. Нічим не гірше, так. Так чи ні? Пара до неї би була та Іванова, друга. Так. Що була з потлатими ногами. Кобила зад широкий, колений. Копета файні. Це твій копета. Будеш їх ганяти так трошки, щоб було. Така ось кобила. Вони всі три на колоною будуть стояти. Ну, то давай цю мені я потримаю, от іди приганяй другу. Дай сюди, наприклад. Тут не буде. Діма вивів. Ще одну лошиця. Оце краса. Ця має таку стойку, Дмитре. Капітальна. Ці 3 роки буде? 3 роки. Звати Горда. Горда. У мене родилася. Тут Дмитрового кохання кобила. Так. Вона ця стойку має красиво. Ще не запрягав. Взагалі. Не признав. Лиш у брукенка на ній була. Яка от кантарі, брукенка. Кантарі. Ну і ця перед має гарну кобила. Ну ця дуже гордо стоїть. Не дурно гордо. Назва. Такий зад в неї кобила. Кобили всі широкі колені. Ця мочку має ногу патлату. Грива, думаєте, як жеребця. Грива, що на очі не бачить. Ні. Все буде добре. Бабу на кобилу берете? Так. А ну потримай. Така кобила. Воу, воу, горда. Воу, горда, воу. Воу. О, горда. Тр.
О, не же. О. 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 Не, я не пущу. Я зараз зачеплю. Так, так, так. Я вже зачепив. Такі от дві кубели. Ну, кубила. Ну, десь. 670 кілограм. Десь так. Нам погода вдалася, що? Що мало десь? Гарно. Зняти. Є. Два танки, так, два танки. Ні, та ще лишиться не запрігана. Вони би ходили, убій. Трок ознаки мають. Помагай, помагай. Тр, бо тобі не зелені не обігали. Оу! Ай, де ж вокле буде? Чисто. Ну, тато на Олександрії. Ну, вона колір гарний має. Є вона два боки. Ти що, тепер три роки. І що, шкода, що спустив? Ви що спустив? Добре, що спустив. Будемо так. Ні, не жалі. Треба було це до буцефалу. Тут треба було, би мав був. Парося до чорного. Заганяєш, ні? Ні, три до купи зараз. Три до купи, от. Ото файне. Є! Є. Зараз беру батіг румунський і стріляю. Щоб... А котрий вожак, як кудеш три? А? У тройці один має бути вожак. Так, Дмитро, так. Ти їх можеш в русскую тройцю запихати. Корінний називає. Знаєш, ні? Гніда, гніда. У одного котрого гніда, на середині має бути більше від тих коней, як у тройці ходять. Той називається корінний або вожак. І біжать скаком з боку, а він має бити рейсер. Знав? Ні? О, щоб ти знав. Це не знав. О. Він біжить рисів, а ті два вскакують. А ну тримайте, йду по тут. О, як її звати? Горда. Ай, Горда. Горда. Ай, мама, гай. А за то не кізніть, бо ти маєш циколом. Нічого, я знаю, не переживай. Ай, мама, гай. Ай. Оп. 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 Це кобили, тато. Не гірші, ніж в Румунії. Не гірші, ні. Давай, кобили, в руку, дай. Є гнізда, який перед мене. А ти що? Дай, який перед. Який перед робочий має, а? Ліки м'язи на грудях. О, ні, да, о, ти. О! О, горда. О, горда, о, горда, о. Горда стойку має таку, як... Ну та стій! Ось Дмитро вигнав сенсацію. Ще такої кобили у мене на каналі не було. Буде. Буде чи не буде? От буде якраз твоя. Крісті, так? Так, Крісті. П'ять років на весні теж. Якраз жребна від Харіка також. Так, всі три. Оце мама дітям. Це така кобила. Шаблон. Дядя Коля дві такі батіг мені придбав у Румунії. По собі. Крісті, кобили всі спокійні, жеребні. Так. Та ж ті зуби не брала, молода. Ні. А? Та вроді. І та й на два зуби не мав. Крісті, це Дмитрова любима.
Ця кобила має все, і шию, і ногу, зад, доброту, що головне. Чаймені, так. Зараз трошки живіт, знаєш, стягнув. Стягнув, потягнув її вниз, та вона високожеребна. Що то казати, кобила в ближчому часі з лошам. 20 квітня. Час виходить. Так, так. Отак. Ну, це зразу видко, що це. Що це інакше, це вже інакший тип коней, вже не наші коні. Це вже видно, що. Це вже видно, що це не по наших конях, це вже щось інакша кров. Фасон другий. Фасон другий. Чого би ти вже не дермантіною, вже шкіряні. Ні, воно в'язлі. Треба, треба, треба. О, Крістя. Я! Тройка! А ти що? Крістя! Я! Оце так, оце Дмитро нам зробив. Ну то ти що робиш, Дмитрий? Це мусять всі підписуватися, ставити лайки, коментарі, бо таке не кожен день побачиш, як оце сьогодні нам Дмитро показує. О, тьфу на них! Тьфу на коні! От аби ти здорові були, Діма. Дякую. От таких любителів, як ти, мало є, щоб ти знав. Ми ж з цього мали б нам держава платила. Щось допомогла би держава, Дмитро би. Балакай з тим, що лишим. От то, що маємо, то й маємо, щоб ти знав. Таких дурних мало. Дехто питає, за чим тільки коней? Ну, а є люди, що мають три машини. За чим три машини? Хватає одної. Да. Ну, а так чи не так? Ну, то є хобі, таких людей мало є. О, якби не такі, як ти, Діма, то й тих коней би щезло на Україні. Не було би. Дмитро ще не такі любить, Дмитро любить гарні коні, не? А це не гарні, які любить. Це кращих вже нема на нас. А ну, так спереді. Хоче Дмитро чи ні, ну, кушу нашу мусить нам порвати. Ми не кажемо, що там Дмитро має. Є! Yeah. Але як куша наша буде якраз 2 роки, то мусить порвати нас. Ну! Є! Yeah. Це і корисно трохи побігати, так ти знаєш. То не є що врати, трохи постати, тільки не буде. О, ось такі в Діми. Красавчик. Це як танк. От я маленький коментар, ти ще не вбігаєш. От дехто, що розумієте, не розуміє, куди подивитися. Рідкі, мама. 2 пальці. То закриті кінь. На кубі має, вона буде. Ребра буде видно, а срака все одно буде кругла. Це Крістя така за висока, як ви, тато. А яка? Це велика кубіла, бляха. 1,60 м на лініку має, може і більше. 1,65 м. Більше має. Ну, я не стріт, зараз ми на береги віжемо. Та як міряв тоді у маняві, то буде мати 1,08 м. А що, тут нема різниці, тут не треба була більше. А ну, не зайде тут нас, ні справ. Стань кулемет. Тут наливає, тут за скоршу вроде. Крісті? Не буде лошати.
Петра? Ось ота. Крістки? Так. А вона так має бути, бо я перший їду. 20 квітня я пригнав жеребці. За місяць лише буде, бо дивись. Так. Бо я такі кобили, що навіть десь в місцю родять. Я дивився, що на відмі наливаю. Чвакнув? Ну, Аня. А? Чвакнув? А? Румун? Каже, це я не коняр, найдуся вчити, бля, навіть батіг не вмію тримати в руках. Файн. А? Файн. Кобилки, Дімо, бо ти були здорові. Дякуємо, що ти нам коники показав. Так, Дімо. Дай Боже, бімися, ти до нас також прийди трошечки. Я вже заказую зразу жеребця, щоб ти знав. Жеребця? Так, на пушу нашу, як Бог поможе, 2 роки, то ми перші клієнти. Це добре. Це добре. То інакшого не буде, думаю. Андрію, так чи ні? Так, а? Так. До пушу інакшого не буде. Ти тоді, як тоді. Ну, то тоді. Я. Є! Гарно, є! Так, Діма! Дякую Дмитрові за те, що показав коні. Ви були коні здорові. Ви були коні здорові. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Але файні коментарі. Гарні коментарі. Та гарні коні мусить бути гарні коментарі. Людина ся, як тот казав, дехто думає, що так. Та ви ж не коні також якийсь труд є. Чи хоче хтось в неділі йде горівку п'яту, ми коні хпаємо. Все. Щоб виділи люди, є люди, що в містах, за границю. О, наприклад, земляки Дімові з Коломийщини, десь сюди за границю. А ще хоче вийти рідний край, а за рахунок тих коней видиться вдома. І то треба рахувати. Так що всім дякую за увагу. До побачення.